Мистецька феєрія на університетській сцені. Фестиваль-конкурс із одноіменною назвою пройшов у стінах Національного університету імені Сухомлинського. Понад 150 учасників поборолись за першість у 4 категоріях. Про свято талантів дивіться далі. Історія фестивалю нараховує 15 років, кажуть організатори. Але цьогоріч він вперше вийшов на всеукраїнський рівень. Усього було 4 категорії – фортепіанне мистецтво, інструментальне виконавство, поезія та вокально-хорове мистецтво. Вікова категорія від 3 до 70 років. Тобто кожен бажаючий може прийти і показати свої таланти в будь-якому жанрі. Найактивнішими, звісно, виявились діти та підлітки. Юний баяніст Веніамін Орлов отримав першість у категорії «Інструментальне виконання». Розповідає, не дивлячись на те, що у його активі участь у різних фестивалях, виходячи на сцену, все ж трохи хвилювався. Але любов до музики додала сміливості. Це дуже подобається і це велике задоволення, коли граєш на баяні. Конкурс тривав цілий тиждень. Учасників приїхало понад 150. Крім того, взяти участь у мистецькій феєрії могли дистанційно, а оцінювало все професійне журі. Протягом цього тижня ми бачили і посмішки, ми бачили і іноді сльози деяких розчарувань, але це, знаєте, це просто пошук і поштовх для того, щоб розвиватися подалі. 31 березня на сцені Національного університету імені Сухомлинського пройшов гала-концерт та нагородження переможців. Організатори сподіваються, фестиваль і надалі розширюватиме свою географію і талановитих учасників з кожним роком ставатиме все більше. Тетяна Коренківська, Ігор Дорошенко для «Об'єктиву».